Слава Україні! Триває 233-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Агресор продовжує зосереджувати зусилля на спробах реалізації своїх планів з виходу на адміністративний кордон Донецької області, а також утриманні захоплених районів Харківської, Луганської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Ворог не припиняє завдавати ударів по критичній інфраструктурі та цивільних об'єктах нашої країни. Протягом поточної доби постраждала інфраструктура та мирні громадяни населених пунктів – Костянтинівка, Чумаки, Лебединське, Запоріжжя, Давидів Брід, Мирне та Очаків. Для своїх злочинів противник використав крилаті, авіаційні, зенітні керовані ракети та ударні безпілотні літальні апарати іранського виробництва. Загалом, за поточну добу окупанти завдали 3 ракетні та 10 авіаційних ударів. Здійснили до 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Керівництво Республіки Білорусь продовжує надавати допомогу Російській Федерації для здійснення військової агресії на території України. Так, за наявною інформацією, черговий ешелон з озброєнням, військовою технікою та боєприпасами прибув з Гомеля на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим. Також противник здійснював обстріли на Сіверському напрямку з мінометів і ствольної артилерії в районах населених пунктів Українське та Атинське Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Стрілеча, Красне, Огірцеве, Вовчанськ, Зелене, Стариця, Дворічна та Гряниківка. На Краматорському напрямку з артилерії різних типів в районах населених пунктів Першотравневе, Надія, Новоєгорівка, Ольгівка, Греківка, Ямполівка, Терни, Зарічне та Торське. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах понад 15 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, Сіверськ, Білогорівка, Григорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Костянтинівка, Опитне та Іванград. На Авдіївському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Бердичі, Авдіївка, Первомайське, Водяне, Опитне, Невельське та Мар'їнка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник наступальних дій не вів та продовжує облаштовувати позиції для оборони. Обстріляв з мінометів, ствольної та реактивної артилерії понад 20 районів населених пунктів. Серед них Новосілка, Времівка, Новопіль, Нескучне, Золота Нива, Вугледар, Кам'янське та Білогір'я. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 30 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. В тимчасово зайнятому місті Херсон окупанти вилучили з місцевого річкового порту 13 з 15 плавзасобів баржевого типу для перевезення особового складу та техніки через річку Дніпро. На тимчасово окупованій території українського Криму окупаційна влада видала наказ, в якому визначила порядок евакуації музеїв. Зокрема, для музеїв тимчасово окупованого регіону затверджено плани внутрішньої в межах окупованого регіону та зовнішньої на територію Російської Федерації евакуації. Першочергові евакуації підлягають експонати, що мають найбільшу матеріальну цінність. За уточненою інформацією, підтверджено знищення значної кількості особового складу противника за попередні дні. Так, в результаті ефективних дій сил оборони в районах населених пунктів Хлібодарівка Донецької області, Токмак Запорізької області та Токарівка Херсонської області окупанти втратили до 150 осіб загиблими та близько 100 пораненими. Також знищено 3 комплекси С-300 та до 10 одиниць іншого озброєння та військової техніки. За попередньою інформацією, в районі залізничної станції в місті Антрацит Луганської області наші воїни знищили значну частину озброєння та військової техніки противника, що транспортувалася залізничним транспортом. Кількість та характер ушкоджень уточнюються.
Протягом поточної доби авіація Сил оборони завдала 13 ударів. Підтверджено ураження 12 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також одного зенітного ракетного комплексу противника. Ракетні війська і артилерія уразили 3 пункти управління, 8 районів зосередження живої сили, озброєння військової техніки та 3 склади боєприпасів. Віримо у Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!